Відповідно до рішення Кабінету міністрів України, яке згідно з законом про вільну економічну зону Крим набуде чинності протягом 30 днів з моменту прийняття такого рішення, забороняється поставки робіт товарів послуг за всіма митними режимами з тимчасово окупованої території на іншу територію України та або з іншої території України на тимчасово окуповану територію України. За винятком особистих речей громадян, соціально значущих продуктів харчування і гуманітарної допомоги. Щодо постачання електричної енергії, то таке постачання може здійснюватись виключно на підставі рішення Ради національної безпеки і оборони. Сьогодні уряд прийме це рішення, воно буде оприлюднено, і через 30 днів це рішення набуде чинності.